сьогодні ми поговоримо про забезпечення прав дітей у Чернівецькій області. Отже, я, Наталію, напрошу вам слово. Доброго дня. Мабуть, сьогодні я не можу не сказати, що вчора був Міжнародний день захисту дітей. І в цей день в усіх районах області, для того, щоб відзначити цей день, були проведені розважальні програми для діток, спортивні змагання, різноманітні конкурси. Крім того, в обласний центр з районів області приїхало 150 діток, з діток-сиріт і позбавлених батьківського піклування, діток, які опинились в складних життєвих обставинах, для яких було організовано так само конкурс, розважальні заходи, конкурси. Вони подивилися виставу в літньому театрі і, крім того, покаталися на атракціонах в парку. Щодо, дозвольте трошечки статистики, трошки інформації. На території області проживає 18 700 дітей, взагалі дітей, тобто осіб до 18 років. З них 1230 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких 990 перебуває під опікою піклування. Близько 4 тисяч дітей-інвалідів. Близько 30 тисяч дітей з багатодітних сімей. Крім того, на території області проживає 713 діток з зони АТО. Це, ну, на сьогодні ми розуміємо, що ця цифра, вона мобільна. І 115 з Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Як ми розуміємо, пріоритетними завданнями служби у справах дітей у цьому році є в першу чергу, звичайно, подолання дитячої безпритульності, бездоглядності. Звичайно, особливу увагу ми приділяємо дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. На сьогодні на обліку служб у справах дітей перебуває 1155 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Для тих, хто не знає, я сказала, на території області проживає 1230 таких діток, а на обліку перебуває 1155. Річ в тім, що на сьогодні облік дітей ведеться за місцем походження, тобто за місцем, де дітки набули такого статусу. І де б, куди б не переїхала така дитина, де б вона не була, саме той район, та райдержадміністрація або міська рада, де дитина поставлена на облік, відслідковує долю цієї дитини і забезпечує права цієї дитини аж до виповнення повноліття. На такий облік, на облік дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, поставлено 41 дитину в цьому році. Крім того, на обліку служб у справах дітей перебуває 519 дітей, що опинились в складних життєвих обставинах. Тобто це дітки, які проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, дітки, які зазнали насилля, дітки, які залишають постійне місце проживання. Крім того, одним з основних завдань, звичайно, є влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. На сьогодні в області діє 14 дитячих будинків сімейного типу, 62 прийомних сім'ї, в яких виховується 229 діток. Маєте на увазі родини, дитячі будинки сімейного типу? Дякую. Так, на територію області приїхало один дитячий будинок сімейного типу з Луганської області і одна прийомна сім'я з Донецької області. В дитячому будинку сімейного типу виховується 5 діток. І в прийомній сім'ї одна дівчинка, вона вже повнолітня, але до закінчення навчання вона вважається вихованкою прийомної сім'ї. Тому що можна продовжити, а вже якщо можна пізніше, будь ласка, після доповіді
запитання. Це я думаю, що ви трошки ще продовжите тоді вже. Що ви продовжуєте свої дороги, так? Щодо подолань дитячої бездоглядності і безпритульності. Основними, так сказати, заходами є проведення рейдів, до яких залучаються служби у справах дітей, представники органів ОМВС, соціальні служби, представники органів освіти і місцевого самоврядування. Органами опіки і піклування в цьому році проведено 89 таких рейдів, вилучено 46 дітей. Виявлено 3 випадки порушень правил торгівлі алкогольними виробами, алкогольними і тютюновими виробами. Прошу. Статистично сказати, за цей рік найчастіше, найбільше, які права порушувалися дитячі, чи збільшилась на кількість безпритульних дітей неповнолітніх, які, можливо, порушення найчастіше зустрічаються прав дитячих у нас в області, можливо, які почастішали за останній період, останній рік, можна так сказати? Чи були до вас якісь особливі звернення? Щодо безпритульних дітей. В цьому році безпритульних дітей ми не виявляли. В минулому році виявлено всього 3 таких дитини. І давайте розуміємо, якщо дитина вийшла на вулицю, ми її виявили, ми зразу ж знайшли її, влаштували цю дитину, вона перестає бути безпритульною. І ми проаналізували минулий рік, дитина, яка, навіть не минулий, за 3 останніх роки, дитина, яка найбільше пробула, який час діти пробули на вулиці, поза оточенням сім'ї або закладу, 3 дні найбільше, що дитина пробула на вулиці. Щодо порушення прав дітей, які найбільше виявляються. Особливу увагу слід приділити це житлові майнові права. А найбільше звернень, побільшало саме звернень, у нас зараз, ми це відзначаємо, це щодо участі батьків у вихованні дитини. Якщо в минулі роки до нас практично не зверталися з цих питань, то зараз саме батьки, яких не задовільняє рішення органу опіки піклування щодо кількості годин або щодо місця проживання дитини. На сьогодні найбільша кількість звернень до служби у справах дітей облдержадміністрації – це щодо визначення місця проживання дитини. А можна конкретніше, що в чому проблема? Річ в тім, що ви розумієте, тут є 2 сторони – тато і мама. І визначити, треба знайти компроміс щодо дня, тому що зазвичай вони обидва працюють, і 2 вихідних дні дати таткові просто неможливо. Мама теж хоче провести вихідний день з дитиною. Що? Розлучені. Да. Це саме щодо розлучення, або які не проживають разом. Є такі випадки, коли вони не розірвали шлюб, але не проживають разом, визначають місце проживання дитини. І не можуть знайти компроміс, або не задовільняє одну з сторін, скільки призначено там годин, в які дні, і вихідні, канікули і так далі. Отже, власне, тоді, я думаю, ми так плавно перейшли до запитань, тому що ви все можете побачити в прес-релізі за основну інформацію, тому прошу, давайте запитання, в кого є. Можна конкретніше про усиновлення? Тут написано, що лише 3 дітей усиновлюються в цей період, а можливо усиновлювати за кордоном? Іноземного усиновлення ні в минулому, ні в цьому році немає наших діток. Дітки, які перебувають у нас на обліку або проживають на території області, іноземного закордонного усиновлення в цьому році і в минулому році не було у нас. Давайте так. Іноземці звертаються щодо для встановлення контакту, для вивчення бази даних дітей, які можуть бути усиновлені, звертаються до департаменту з усиновлення Міністерства соціальної політики. Вони не можуть звернутися напряму до служби у справах дітей обласної або районної адміністрації. Іноземці можуть звернутися спочатку тільки до Міністерства соціальної політики. Там є первинна інформація в вигляді анкет щодо кожної дитини. Там їх ознайомлюють з
анкетою дитинки. І в область вони приїжджають вже знайомитися з конкретною дитиною. Ні з ким іншим познайомитися вони не можуть, тільки з тим, з тою дитиною, яка зазначена в направленні Департаменту усиновлення Міністерства соціальної політики. З такими направленнями, тобто іноземці, для усиновлення в область не приїжджали. Щодо чому тільки три дитинки? Незважаючи на те, що ми намагаємося роз'яснювати і проводимо інформаційні кампанії, видаємо брошурки, буклети, в основному усиновлювачі бажають усиновити маленьку дитину. А якщо ми візьмемо, тим більше, ну, від народження, хоча на сьогодні ми вже говоримо, маленька дитина – це до 6 років. Тобто, якщо в нас з'являється одна дитинка або сімейна група з двох діток до 6 років, ми 100% знаємо, що у нас є усиновлювачі, готові усиновити таку дитину. І такі дітки у нас не влаштовуються ні в прийомні сім'ї, ні в дитячі будинки сімейного типу. Під опіку, хіба що якщо є родичі, то, звичайно, в сім'ї родичів дитині краще. Так, я за маленьких. А на обліку зараз перебуває багато, перебуває біля 300 діток, які можуть бути усиновлені. Але в основному це дітки старші 10 років або великі сімейні групи. Великі сімейні групи – це від 3 і до 7-8 дітей. Звичайно, розділяти такі сімейні групи ми не розділяємо, тому що дітки на сьогодні вони проживають всі в одному закладі, вони знають один одного. І це заборонено законодавством, хіба що в таких крайніх випадках можна роз'єднати. Але якщо дітки всі разом, вони знають один одного, роз'єднувати для того, щоб усиновити якусь одну меншеньку дитину, це неправильно щодо дітей. Чи просто ще запитання в кого є? Скажіть, будь ласка, чи є особливо такі випадки, що діти скаржаться на батьків? Тобто, від дітей з'явлено, які, розкажіть, свідки, про які умови, що вони скаржаться? Давайте візьмемо останній випадок. Буквально місяць назад звернувся хлопчик щодо того, що мати не приділяє йому недостатньо уваги, що здійснюється насильство в сім'ї. І цього хлопчика влаштували до притулку для дітей. Звичайно, центр соціальних служб взяв таку сім'ю під соціальний супровід. Працював психолог як в притулку, так і з сім'єю працювали. Ну, там особлива ситуація, там відчим і десь йшло непорозуміння між ними. Звичайно, ми звернулися до органів УМВС. В будь-якому випадку, якщо приходить повідомлення щодо насильства, ми обов'язково повідомляємо органи УМВС, які проводять певні дії, слідчі дії щодо з'ясування, чи було насильство, чи ні. І на сьогодні цей хлопчик повернутий в сім'ю, ніби конфлікт улагоджено і Чернівецький. Скільки років? Хлопчику 12 років. Він сам прийшов, не розстав, звідки він знав, тому що 12 років він не знає, що це звертається і як. Він звернувся до, він відвідував в церкві служіння і розговорився з прихожанкою, і та жінка привела його в службу у справах дітей. Не можу вам зараз сказати, від органів УМВС ми ще не маємо інформації, я не буду. Ну, наша особиста думка, я не хочу зараз. Ну. Дякую. Отже, якщо ще якісь запитання, то прошу, будь ласка, задавайте. Інна, напевно, зберіть, будь ласка, найбільш проблемні багатодітні сім'ї, в яких районах вони є, з якими проблемами зустрічається служба справи сім'ї? Ну, найбільш проблемні, якщо ми будемо говорити, це сім'ї, ви знаєте, які через свої релігійні переконання десь не дотримуються прав дітей. І з такими сім'ями досить важко по теперішньому законодавству зобов'язати, працювати з такими сім'ями досить важко, оскільки релігійні переконання, вони шануються державою. Якщо ви знаєте, у нас є сім'я, де дітки вже не відвідують навчання і не зважаючи на вже не перший рік,
І незважаючи на притягнення до відповідальності, ну, бесіди з батьками, притягнення їх до відповідальності, на жаль, ці діти так і не повернуті до навчання. Зверталися ми до суду, щоб відібрати цих дітей в батьків без позбавлення батьківських прав. Судом так само нам відмовлено. Продовжуємо тоді десь роз'яснювальну роботу і намагаємося довести сім'ї, що все-таки це майбутнє дітей, але, на жаль, на сьогодні з цією сім'єю. Я не можу вам сказати прізвище, скажу, що з Новоселицького району, але не скажу, що прізвище я ж вам не скажу. От. Ані, а у вас статистика, що стежували умови проживання дітей, у 16 дітей вилучили сім'ї. Скажіть, будь ласка, а в яких таких умовах, що стало приводом, що вони вилучили, що вони в таких нелюдських умовах проживали? Скажіть. Якщо, ну, ми неодноразово кажемо про те, що якщо вже дитина вилучається з сім'ї, то це означає, що з батьками проводилися і бесіди, батьки притягувалися до адміністративної відповідальності. І зазвичай так, це діти недоглянуті, брудні. Коли відвідують сім'ю, тому що обов'язково спочатку йде обстеження сім'ї, не тільки один працівник служби приходить і представник сільської ради, і працівник служби, і охорони здоров'я, і встановлюється, що діти не приготовлено їсти, тобто там цілий комплекс тих обставин, через які вилучається дитина з сім'ї. А це більше, ніж у 14-му році, чи менше? Менше. Зменшується кількість і дітей-сиріт, і позбавлених батьківського піклування зменшується. Зменшується кількість дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Зменшується кількість позбавлень батьківських прав. Там немає великого зменшення. На рік, якщо дивитися, дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування стало на 50 менше. Якщо дивитися дітей в складних життєвих обставинах, близько 40 зменшилося. Позбавлень батьківських прав так десь на 10-15 зменшується. Незначно, але ця цифра потихеньку-потихеньку зменшується.